Я дуже рада доєднати ще одного гостя до нашого етеру. З нами на зв'язку Олександр Мамай, військовослужбовець Збройних сил України, наш колега. Саша, добрий вечір. Рада тебе вітати, рада бачити. Як ти? Вітаю, Марино, вітаю всіх глядачів «Апострофу» і всіх колег «Апострофу». Колеги, підкажіть, чи є Олександр з нами на зв'язку? Саш, да, знову бачу, що у нас є певні труднощі для того, аби поговорити, але дуже сподіваюся, що нам вдасться. Колеги, чи є зв'язок? Доєднуємо знову нашого колегу Олександра до нашого етеру для того, аби поговорити, що відбувається на Луганщині. Саш, з твоїми очима скажи, чи змінюється характер бойових дій, як поводить себе ворог і загалом, що можна розповісти у публічній площині про ситуацію на Луганщині? Та, ну я можу говорити про ту ділянку фронту, за яку відповідає наша бригада. Це, скажімо так, Серебрянське, зокрема, лісництво. Особливість війни в лісі на Донбасі полягає в тому, що зараз погода дуже впливає на бойові дії, і зараз ліс став абсолютно іншим, якщо порівнювати з лісом, який він був 2 місяці тому. Це означає, що вже не можна так замаскуватися, як раніше. Це означає, що вже не можна використовувати природне маскування для якихось переміщень. Це стосується як нашої сторони, так і сторони ворога. І тому зараз змінюється тактика, як тактика наша, так і тактика ворога. Зараз, ну скажімо так, якщо раніше 200 метрів вже не було видно пересування групи, то зараз вже видно пересування групи на відстань 0,5 кілометра, а якщо це висота, з висоти, то і на більшу відстань. Якщо говорити про характер і тактику саме ворога зараз, то переважно це мінометний вогонь, переважно це використання дронів зі скидами, FPV-дронів. До речі, хотів сказати, що ворог використовує дрони зі скидами не лише для скидання вогів, для скидання гранат, але й для скидання специфічних боєприпасів. Це не є хімічні, але це є ті аерозолі, які не дозволяють нормально перебувати в окопам людям. Тобто вони скидають, наприклад, спеціальні боєприпаси з сльозогінним газом. Було кілька випадків, і саме тому всі військові, які перебувають зараз на передовій, повинні мати біля себе сучасні протигази, які дозволять виконувати бойові дії. Адже якщо не мати протигаза, то група може залишитись небоєздатною на тих 10 хвилин, і цим часом може скористатися ворог. Ти маєш? Я особисто маю, звичайно, завжди біля мене є протигаз, і це обов'язковий наказ всіх командирів. Саш, ти кажеш про характер бойових дій у Серебрянському лісі і кажеш про те, що маскування зараз дуже ускладнене. Скажи, а це виключно через погоду чи через те, що він прострілений геть повністю? Тому що можемо бачити ті відео, які з'являються, зокрема, в ЗМІ, про скошені просто дерева від обстрілів. Та, звичайно, якщо їхати дорогами Серебрянського лісу, то можна побачити, що вздовж доріг артилерія ворожа, вона скосила практично більшість дерев, і це означає, що це означає демаскування, тобто набагато складніше зараз маскуватися. Це також означає те, що вони можуть побачити, так і зрештою, вони також можуть бачити найбільшу зараз відстань, тому що як дерева перебиті артилерією і мінометами, так і випалення. Адже я нагадаю, що за останні 2 місяці ворог активно використовував запалювальні боєприпаси для того, щоб ліси, для випалювати Серебрянський ліс цілими, не знаю, там, ну якщо не гектарами, то сотками. Ми трохи раніше з тобою говорили про те, що артилерійських снарядів і, в принципі, резервів у ворога і на цьому відтинку фронту до біса багато. Чи змінюється ситуація? Що можна сказати про тенденції і динаміку? Якщо говоримо про цілі ворога, то свої не можуть досягнути. Чому? Влітку ворога висуває. Налаштовуємо зв'язок, тому що чуємо, де знаходиться наш колега і військовослужбовець Збройних сил України Олександр Мамай. Повертаємо його в ЕТР. Саш, буквально маємо ще 3 хвилини. Використай їх, щоб максимально з тебе почути. Прошу. Перепрошую за такий зв'язок. На жаль, на Донбасі тут є нюанси зв'язком. А так от, якщо ми говоримо про певні цілі, то своїх цілей уже ворог в Серебрянському лісі не може досягнути по тій простій причині, що ми вже навпаки відтіснили частково ворога з
тих позицій, де він перебував раніше. Влітку, на жаль, ворог мав певне просування в Серебрянському лісі. Це не секрет, це діпстейтмеп показувало і розказувало про це. Зараз ворогу не те, що не даємо просуватись вперед, дещо відтіснили його. І вже зараз запал моїх братимів і інших суміжних підрозділів такий, що ми будемо відтісняти Серебрянського лісу ворога повністю. Для цього треба багато ресурсів, багато сил, засобів і часу. Але всі ставлять на мету вибити ворога з Серебрянського лісництва. Адже це запал безпеки. Як Сіверська, так і загалом, адже через саме Серебрянський ліс ворог, нагадаю, хотів перейти через Сіверський Донець і зайти до Слов'янська. Але цим планом не було суджено, як кажуть, здійснитися, тому що наші воїни вгризаються в оборону і не дають ворогу пройти ні на метр. Гризаються не тільки воїни, а й навала пацюків. Саш, таке абсолютно людське питання наостанок. Ти, зокрема, у своїх соціальних мережах писав про те, яких, скажімо, труднощів завдають гризуни, зокрема, у бліндажах, у окопах. Твій кабель, навіть зарядки, я так розумію, перегризли. Але розкажи, як ви з ними боретеся і, в принципі, наскільки це серйозна проблема? Насправді, якщо відкинути всі жарти і всі меми, це серйозна дуже проблема, вона системна проблема, і кожен підрозділ бореться, воює з гризунами як може. Конкретно ми воюємо з гризунами, ще одним ворогом, скажімо так, вже внутрішнім таким, в наших бліндажах, за допомогою спеціальних пасток. Це є клейові пастки, це є пастки з якимось отруєним зерном, там, трійкою. От хто як може так бореться, але в будь-якому разі, якщо цього не робити, то мишей стає скільки багато в бліндажі, що неможливо навіть спати, адже вони, вибачте за деталі, просто лазять по обличчю, коли воїн відпочиває. Тому з ними воювати треба, без цього, на жаль, ніяк. Саш, дякую тобі величезне, що ти доєднався. Бережи себе, будь ласка, і від зовнішніх ворогів, і від внутрішніх також. Величезна тобі подяка за те, що робиш, і за те, що знаходиш час доєднуватись до нас. Ми чекаємо тебе вдома. Олександр Мамай, військовослужбовець Збройних сил України, наш колега. Дякую щиро.